я? Та чому власне я? Мені поспішати нікуди. Підьми лапки, підьми вусика, підьми вусика! Пане Кролу, ви де? Ніде немає. І куди слідся йти, щоб хоч кудись прийти? Хоч би хто-небудь з'явився. Що скаже королева, вона буде просто зла. Вибачте, пане! Ви хто? Хто я? Ніно, ви тільки подумайте, який же сьогодні дивний день. А вчора все йшло як звичайно. Можливо, це я змінилася за ніч? Дайте згадати. Сьогодні зранку, коли я прокинулась, я це була чи не я? Здається, вже не зовсім я. Тоді чому мене ніхто не шукає? І взагалі, мамо, куди йти? Як мені, наприклад, тут сидіти одній? Ах, де ж вона, королева ж прикаже мене страти, де ж вона? Мене це шукаєте, пане Кролу? Куди йдеш? А? Хто це сказав? Я сказав. Так куди йдеш? Я шукаю вихід. Мені потрібно негайно вибратися звідси. Зупинися і чекай. Вихід прийде сам. У мене немає часу на очікування. Я додому хочу. Твій дім там, де ти є. Ось мій дім там, де я є. Цей кокон ваш дім? Давайте я спробую вас звідси вийняти. Смирення та спокій, дитя. Час прийде і все станеться. Звідки? Знізвідки. Знізвідки нічого не приходить, тому що ніде нічого й немає. Ти ж прийшла знізвідки. Хочеш сказати, що тебе немає? Я є. Це я знаю. По крайній мірі, я так думаю. Тим більше із свого саду. Дерева в саду ростуть знізвідки і виростають у нікуди. Я вибачаюсь, але мені здається, ви вже тут зовсім з глузду з'їхали. Давайте я все ж таки допоможу вам звідси вибратись, а ви мені підкажете дорогу додому. Домовились? Домовились. Ну, як хочете. А я піду. Мені здається, мій час вже прийшов. По крайній мірі, я готова. Що? Повезла? Хто? Хто? Ну, хто? Ну, хто? Так хто? Та гусениця. Мені немає ніякого діла до косичу гусениць. Значить, вона все ж таки тут була. А яке це моє значення? А ви хто? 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 Я? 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 А, я! Я черстіхі. Скажіть краще, куди мені звідси йти? А куди тобі потрібно потрапити? А мені вже все одно. Якщо все одно, то куди сюди? Та тільки потрапити кудись. Куди-небудь ти обов'язково потрапиш. Потрібно лише обов'язково кудись. Ти довго? А ти як вважаєш? Скажіть краще, що тут за люди живуть? Ось там живе капелюшник. А там білий кролик. Все одно до кого ти потрапиш. Вони обоє всеєму розумі. А навіщо мені божевільні? Нічого не поробиш, ми всі туди всеєму розумі. І ти, і я. Ти граєш сьогодні в крокети королеви? У королеви? Мені б дуже хотілося, але мене не запросили. Тоді до вечора. І цей пропав. Так, вона все ж таки тут була? Хто? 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 Ну, гусениця. Гусениця? А, ну так, я все запитувала. Зачекайте, пане Чижевський, я вас запитала запитати. Так, панове, нова загадка. Давай. Висить на стіні. Так. Зелений, довгий і стріляє. Секундочку, мій друг, це олівець? Ти в своєму розумі? Це рушник. А чому стріляє? Ну, зрозуміло, щоб складніше було відгадати. А, місць немає, місць немає. Добрий день, я вибачаюсь. А ви не підкажете, як мені прийти до королеви? Ох, вже ця невихована молодь. Та я сказав їй, місць немає. Вибачте, але, по-моєму, місць достатньо. Вони зайняті. Ким? Справами. Я їх не потурбую. Чаю? Так, будь ласка. А що у вас чай? З тістечками? Чай у нас з дурницями. Дозвольте поцікавитися. Ти хто така? Ой, як невиховано з моєї сторони. Я зовсім забула представитись. Мене звати Аліса. Яка оригінальна назва. Кролу. Дуже приємно. А вас як звати? Капелюшник. Ви шиєте капелюхи? Створюю. А що створюєш ти? В останній час лише неприємності. Чому ти так не п'єш більше чаю? Що означає більше? Я взагалі тут нічого не пила. Тим більше. Випити більше, ніж нічого, легко та просто. Ось якщо випити менше, ніж нічого, оце був би фокус. Обережніше, гарячий.
Все своє життя я присвятив до створення капелюхів. Це витвори мистецтва, якими можна не просто безцільно милуватися, а носити на голові. Я тому свідок. Спочатку він добре носив капелюхи в голові. І після цього вони з'являються в нього на голові. Це не просто безцільне мистецтво. Це мистецтво, яке можна носити на голові. Наприклад, цей головний убір – досконалість. Візьми його собі, він прекрасно гармонує з твоїм не дуже розвинутим розумом. Дякую, звичайно! Не все, що носить на голові – мистецтво. І не все, що носить у голові – мистецтво. Хоча б іноді не завадило би її причесатися, мистецтво має бути високим. Вище дуба – все до королеви. Мистецтво не знає слова «не можна». Творчість не знає слова «смерть». Творчість цього слову хвостихоплету не знає нічого взагалі. Воно не зобов'язане нічого знати. Почуття, муза, натхнення – ось вона творчість. До речі, ти навіщо прийшла? Ну, я шукаю вихід. Вихід? Ну так, мені гусениця сказала. Знайшла кого слухати. І тим не менш. Гусениця мені сказала, що вихід завжди знаходиться там, де вхід. Логічно. Ось я прийшла до вас. Нелогічно. Вихід. Тут немає виходу. Як? А ось так. Щось я заплуталась. Саме так. Вихід там, де вхід. Тільки тоді, коли всі на своїх місцях. Точніше й не скажеш. Щось я не розумію, про що йдеться. Ну тож ти ніколи не знайдеш вихід. А ось якось і вам доведеться його шукати. І ніхто не сказав, що ми його знайдемо. Потрібно повернутися до точки відліку. Куди? О, я добре безглузда. У житті не бачила такого дурного чарювання. Тобі туди. Дорогенька, біжу-біжу, повтуся. Попало ж мені вийти заміж за такого ідіота. Не було на твоїй голові городи, зрубало б, не замислюючись. Ось я тут тобі приніс дорогенька подушок, де ти ошивався, старий дурню. На твою мить королівські ноги вже 3 хвилини в підвішеному стані. Ти, може, моєї смерті бажаєш? Ти, може, хочеш, щоб я застудилася, померла, а сам одружився на іншій? Ні-ні, як ти тільки таке могла подумати? Я ж просто помру без тебе. Ох, скоріше би, ти все тільки обіцяєш. Набрити мені і жити з тобою в одному палаці – смертельна нудьга. Може, в карти, голубонько. Немає нічого зреніше грати в дурня з дурнем. Здравствуйте, ваша величність. Хто така? Мене звати Аліса, ваша величність. Голос плечей нахабному дівчиськові. Вона ще сміє зі мною розмовляти. Пробач мені, моя Люба, за зухвалість, але може ти передумаєш. Прояви великодушність. Вона ж зовсім дитина. Голову з плечей! Наказуй! Негайно! Ось що ти, не що? Я сама вирішую, кого мені щадити, а кого ні. О, у крокет грати вміємо. Вміємо, тоді пішли. Скоріше. Скоріше стався інакше. Чудово, чудово, що вони йдуть. Дуже чудово. Це твої особисті проблеми. Не заважай мені грати. Та може вам тільки... Не заважаю. Знайшла вашого задачку? Ви мені, здається, її впустили. Через тебе я промахнулася. От його не роздав. Який же ж ти дурний. Вони сярка. Як же вони люблять рубати людям голову. Потягай. Навіть дивишся, як ти живий залишився. Ти сліпий. Це рукавичка. Як успіхи? Думаю, вони взагалі не знають, що вони рукавичка. І що ти прав? Що ти таке? Навіть якщо я знаю, то не виконую. З ким ти розмовляєш, дівчинко? Дозвольте познайомити вас. Це мій друг, чеширський кіт. У нього неприємна зовнішність. Втім, він може поцілувати мою руку, якщо хоче. Дякую, обійду. Нахаба, і не дивись на мене так. Відрубати йому голови. За що? Відрубати всім голови. Всім? Її до суду. Хто судити вам? Звичайно ж я. Дотримувати тиші в залі засідання. Оголосити обвинувальний висновок. Хай буде суд, скупається справи злочину проти корони. Викликайте першого свідка. Перепрошую, ваша величність, що я це прикупив із собою. Просто, коли за мною прийшли, я ще не перестав пити чай. Дівча, звичайно, дурне. Нехай краще йде звідси. Через неї весь чай скінчився. Я й ковтка вашого чаю не зробила. Доброго здоров'я, поки не перетворили на корону. Мовчати, прикинь, Гризун! Мовчати, дівчиськові! Всі мовчати! Моя величність наказує пропонувати конкретні ідеї, як страчувати дівчисько. Алісо, Алісо! Ви
вибачте, ми знайомі. Так, Аліса, ти пам'ятаєш ту потворну гусениці, якою я була? Я позбулась цього огидного кокона, і тепер я можу літати. Щиро рада за вас. Що ж, ваш час настав. Я сама. Час не приходить ніколи. Аліса, не чекай, лети, як я. Затушити повагу при Королівській музеї! Роздивись уважно все, що завжди бачиш тут, і поруч є жива краса, і певно чудеса, бо тут ми близько.